Віктор Петров у мікрорайоні Мала Корениха живе понад 30 років. Розповідає, вода тут зеленіє щоліта, але зазвичай у серпні. Чоловік прийшов порибалити, втім риба не клює, говорить, через зелень. Спочатку гнала зелень, а тепер таке оце стоїть. Ну завтра вона цвіте, оце так цвіте. А так зазвичай наче нормально. В принципі, щороку така вода. Ось влітку і неприємний запах. Еколог Олег Деркач говорить, колір води визначається вмістом певних організмів у ній. Одна з причин цвітіння води – спека. Якщо це пов'язано там з нашим Південним Бугом чи там Бузьким лиманом, то ну, все зрозуміло. Чому? Тому що фактично річка зарегульована, санітарні попуски не забезпечуються, з кожним роком все менше води до нас допливає до міста Миколаєва, тобто повеней немає, промивки русла немає, льодоходу немає, і, звичайно, лиман перетворюється на такий ну, застійну водойму, і наші річки також, тобто створюється дефіцит прісного стоку. Начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства управління Держрибагентства Миколаївській області Євгенія Хиренко говорить, цвітіння води викликане розмноженням синьо-зелених водоростей спостерігається щороку у спекотні періоди. Виникає такий процес, під час якого знижується рівень кисню. Особливо це спостерігається у період ночі або перед світанковим періодом, оскільки в даний час кисню витрачається більше, ніж його виробляється. Тому виникає явище як нехватка кисню, та риба може загинути від задухи. Євгенія Хиренко говорить, минулого року під час цвітіння води двічі масово гинула риба. За підрахунками 200-300 кілограмів. Одним з дієвих методів боротьби з водорослями, щоб уникнути, проводиться вселення до водойм рослинних видів риб, таких як толстолоб, короб, білий амур, які внаслідок своєї життєдіяльності поїдають водорослі. Про позеленілу воду сповістили Державну екологічну інспекцію Миколаївській області. На місці проведено обстеження берегової смуги і виявлено, що дійсно вода має різного виду, різного відтінку забарвлений зелений колір, неприємний запах. Візуально не встановлено розливу нафтопродуктів. Для того, щоб визначити стан води, були відібрані проби, які відправлені на лабораторні дослідження до нашої лабораторії. Кінцеві результати досліджень будуть відомі за 5 днів. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.